весь контакт! Есть, родимая, готовь, суку! Шахід через нас не прийшов. Всі були збиті, як і ракети. Заїхав подякувати нашим хлопцям, які виконують завдання з протиповітряної оборони у північній операційній зоні. Вони оснащені установкою «Гепард», яка вже має на своєму борту знищені ворожі цілі. Це 4 безпілотних літальних апарати «Шахід» та 2 крилаті ракети. Вона швидко виходить на режим, необхідний для роботи, і швидко знищує ціль. Цей калібр дозволяє вразити всі повітряні цілі ворожі, які знаходяться в нашій зоні відповідальності. Машина легка в управлінні, і саме головне заповнити габаріти її. Ну, навіть в основному, в принципі, автомат, тут і 4 скорості таких, і як автомат зроблено. Ричагів немає, стоїть руль. Та, ну, обимочний двигатель, ото саме головне. 830 кВ маловато, треба більше, 1200, як на леопардах. Я щиро дякую кожному військовослужбовцю, який боронить українське небо у північній операційній зоні та робить все для того, щоб наші співвітчизники почували себе в безпеці під час повітряних тривог. Рухаємося далі. Разом переможемо!